Ви дивитесь «Ранок вдома», і ми цьому дуже раді. Для вас сьогодні працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Але й у вихідні, нагадуємо, ви можете нас дивитися з 7:30 до 11 години. Добірка найкращих сюжетів за весь тиждень. А просто зараз, друзі, про виготовлення українських пряників в Румунії. Українських пряників? Є така традиційна страва? Пряники, створені українкою. А, логічно. Це українські пряники. До того ж, надзвичайно красиві. Дивись. Дивлюсь. В Одесі у Тетяни був свій невеликий косметичний бізнес. Вона продавала засоби для догляду. За кілька днів до російського повномасштабного вторгнення жінка з родиною поїхала у справах до Туреччини. Ми купили квитки на 13 лютого. У нас було заплановано політ, тому що були свої справи щодо розширення бізнесу, все добре було, там дитина, чоловік. Тетяна із сім'єю прилетіли до Туреччини на кілька днів, а залишилися майже на рік. Бізнес в Україні довелось закрити. Жінка довго не могла знайти собі місця, дуже переживала за родичів та друзів в Україні. І щоб відволіктися, якось вирішила приготувати імбирне печиво. Відтоді почалась нова сторінка в її житті. В наших родичів в Турції було день народження в дитини, а вона дуже полюбляє Ельзу. Я кажу, ну давайте я щось спробую зробити, там пряники, ще щось, але у мене не було того рецепту. У мене взагалі перший раз. І на той момент моя свекруха, вона мені каже, Таня, а може ти чимось займешся? От, я кажу, ну, не знаю, можливо. І тоді зародилася така ідея. Проте від ідеї до результату довелось пройти довгий шлях. Тетяна дивилась майстер-класи в інтернеті, навіть придбала навчальний кондитерський курс. Згодом із донькою переїхала до Румунії. Отримали там тимчасовий захист. І вже у Бухаресті жінка наважилась на свою справу. Створила онлайн-крамничку. Зараз Тетяна чи не щодня там викладає відео свого печива. І вже навіть має постійних клієнтів. То якщо в мене велике замовлення, бо в мене було таке, що я за 4 дні зробила партію 70 штук пряників, і тоді я могла не спати до другої, до третьої ночі. Основні інгредієнти – це цукор, мед і борошно. Для декору використовує тільки натуральні барвники. Крім того, Тетяна навчалася на архітектора і добре вміє малювати. Це також дуже допомагає у кондитерській справі. От коли мені люди пишуть, кажуть, дайте свої ціни. Як я пишу, кажу, ви покажіть мені конкретно, що ви хочете, картинку, малюнок, тому що я можу створити майже будь-яке печиво. Тому що в мене немає, знаєте, як такі заготовки, от саме як виробки. Тобто я їх відмальовую сама. Наприклад, ви дасте мені якогось єдинорога. Тобто я роблю саме виробку, трафарет, з якого потім я по тісто вирізаю. Тетяна випікає пряники у вільний час, щодня вчиться новому, аби потім із цими знаннями повернутись додому в Україну і вже тут продовжити свою солодку справу.